бойове приміщення. Бачите, от збереглася бійниця, ще одна була бійниця, вона закладена. За словами Олега Погорільця, підземелля палацу Синявських-Чорторийських складається з 8 кімнат загальною площею 800 метрів квадратних. Що стосується підземелля, це палац. Палац Синявських-Чорторийських, побудований 1550 роки, точного року ми не знаємо, має два наземних поверхи, один підземний поверх, товщина стін 2 метри. Що характерно для підземного поверху? Він пішов в глибину більше, як на 5 метрів, і підземний він з подвір'я, з середини, а звідти від дороги, там просто оборонна стіна. Тобто підземним він став тоді, коли відбулася забутовка. За словами Сергія Войтко, ще до магнатів Синявських племінники великого литовського князя Ольгерда, князі Кириватовичі, котрим він подарував ці землі, побудували тут фортецю. І тут були бойові, частково житлові приміщення, а за Синявських вони перебудовуються під палац і під флігель. Отже, підземний поверх палацу – це ще литовський, це 14 століття. Хоч він зазнавав змін і під час того, коли цими територіями володіли Синявські, і тоді, коли в 18 столітті володіли Чорторийські. Часто із сім'єю подорожує замками Західної України тернополянка Руслана. У Меджибожі є на що подивитися, додає жінка. Приїхала на екскурсію з чоловіком та сином. Дуже любимо подорожувати замками України. Об'їздили всі західні пам'ятки, такі визначні культури. Тепер приїхали в Междибіж. Враження від підземелля хороші, такі, як в інших замках. Більше, звичайно, ніж, наприклад, в Збаразькому замку, якщо порівняти, але є своя родзинка. Хмельничанин Олександр на екскурсію до Меджибузької фортеці приїхав із дружиною та дітьми. Каже, сподобався краєвид, що відкривається з Литерської вежі. Планували поїздку вже давно. Сподобалося перше, це підземелля замку, ми побачили, які там були приміщення, склепи і так далі. Було дуже цікаво. Також ми піднімалися на глядову вежу, подивилися вигляд на фортецю з висоти. За словами Олега Погорільця, за 100 гривень дорослий відвідувач може побувати одразу на трьох екскурсіях – території замку, підземелля та лицарській вежі. У звичайний день лише одна б така екскурсія коштувала сотню гривень. До Дня Конституції України ми проводимо таку акцію, яка називається «Марафон сімейних екскурсій». Так як обмежена кількість людей може сьогодні бути, приймати участь в екскурсіях, ми робимо акцент на сімейних групах туристичних. І зрозуміло, сьогодні ми їм робимо цікаву програму, яку практично в звичайний день ви би не отримали. Кожну екскурсію проводить окремий науковий співробітник, говорить Олег Погорілець. Екскурсія по території замку – це 15 хвилин. Екскурсія до підземель палацу Синявських – це зовсім інша атракція. Екскурсія на вершину Рицарської вежі – це ще одна така атракція, яку ви не забудете. І сьогодні сімейні екскурсії мають можливість відвідувачі побачити і почути за один раз, при тому за ціну таку ж саму практично, як скільки коштують квитки, побачити все, почути все, саму найновішу інформацію про наші останні дослідження. У ціну квитка також входило відвідування історичного та етнографічного музеїв, а також музею жертвам Голодомору, каже Олег Погорілець. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.